33 тисячі школярів у новому навчальному році переступили поріг загальноосвітніх навчальних закладів міста. Майже кожен сьомий з них – це першокласник. Про старт навчання, обнови та зміни ми говоритимемо сьогодні у рамках програми «Влада і громада». А до студії ми запросили заступницю Хмельницького міського голови Галину Мальник. Тож, Галина Леонтівна, вітаємо вас у нашій студії. Добрий день. Фактично, нещодавно для нашої багатотисячної учнівської родини пролунав перший дзвоник. Відбулося це цього року 2 вересня. Ну, і якщо говорити, скажімо так, відверто, відходять наші директори шкіл, педагогічний, скажімо так, склад від того, що, ну, потрібно сказати ні шкільним лінійкам. Якою є альтернатива і які вже заклади показали приклад іншим, яку альтернативу вони знайшли у себе? Ну, хочу сказати, що ми стартанули добре. Всі школи відкрились, всі садочки відкрились, всіх прийняли щиро свої обійми, тому всім наснаги протягом року, а дітям здоров'я. Хочу сказати, що реально ми відходимо, міський голова, за щораз на конференції педагогічні наголошував, що ми не запрошуємо дорослих людей, скажімо так, які будуть виступати безконечно, а діти будуть стомлюватися, втрачати свідомість. Ми креативимо. Тому багато шкіл відходить вже від звичайного дзвіночка, який триває 45 хвилин, і дітям комусь цікаво, комусь не цікаво. В основному цікаво батькам, які отримують випускників майбутніх, і першокласникам, які заходять. Всі решта діти стомлюються і шумлять. Тому, наприклад, 31-ша школа Алана Анатольна робила майстер-класи, локації і таким чином відійшла від традиційного першого дзвіночка. Решта шкіл теж робили майстер-класи, флешмоби і теж відходили. Тому ми це вітаємо. До прикладу, знаєш, також НВК номер 2 влаштувало урок успіху, так, для школярів, а в одній із гімназій, знаєш, навіть запросили нашого супергероя міста Хмельмена. Тобто, і також такі новинки і зміни відбулися цього року, у новому навчальному році. В сесійній залі сиділи майбутні випускники НВК номер 2 і міський голова разом із ще представником бізнесу IT-технології проводив уроки успішності і ділилися, як у молодості можна що піднятись по кар'єрній стежині уверх і бути успішним. В школі мистецтв була я присутня, були ще деякі представники різних професій присутні. І ми теж коротко ділились досвідом, як бути успішним. Тому це приємно. Ну, там проводився такий собі профорієнтаційний урок, так, аби діти вже готувалися до майбутнього, скажімо так, дорослого життя. Ну, наскільки, в принципі, важливо такі зустрічі влаштовувати напередодні навіть старту нового навчального року, з стартом нового навчального року? Дивіться, Бог розділив так нас природньо на гуманітаріїв і що працівників, які є технічної сфери, інших сфер, що дитина має вибирати свою професію ще із садочка. І реально професія – це має бути хобі, хобі – це має бути професія. Тоді ця людина буде успішною. На жаль, нашарування суспільства не дає можливість молоді вибрати успішну професію, бо мама каже так, тато каже так, а суспільство каже, що модні юристи чи там програмісти і так далі. Насправді треба прислухатися до внутрішнього дня, до внутрішнього «я» і йти по цій стежині. Наприклад, якщо ти хочеш бути юристом, ти маєш ту законодавчу базу, просто цікавитися ще із дитячого саду, дочка, чи лікарською справою, чи вчительською справою, чи айтішними технологіями. Тоді це справді буде успішна людина. Якщо говорити про першачків, цього року ми маємо їх понад 4 тисячі. Ну, фактично, вже другий рік освітяни кажуть, що ця кількість є рекордною. Якщо відверто, яка наразі є наповненість у цих класах, ну, і як все ж таки вирішуєте в цьому питанні ситуацію? Тому що, насправді, є класи, де понад 3 десятки дітей. Ну, тому що бажаючих багато здобувати освіту. Як от тут вирішується ситуація? Насправді, майже всі школи заповнені, переповнені. Але ми не маємо права відмовити дітям в конституційному праві, праві на навчання. Безумовно, беремо дещо більше норми, тому що дітям треба вчитися. Ми добудовуємо 12 освітніх проєктів, тобто шкіл, щоб якраз розширити прийом дітей і щоб класи не були такі наповнені. Але реально за рік, за два це неможливо все добудувати і
садочки і школи, тому наразі всі знають, що ми на Озерні здали садочок, і на другий рік, дасть Бог, і все буде гаразд, добудуємо школу і теж дамо, і таким чином, що 28-му школу розгрузимо, тому що там реально 12 перших класів. В центрі у нас дещо теж переповненість, тому що дехто ведеться на моду, дехто ведеться на мову, і теж переповнені. Але такий бум дитячий, на жаль, довго не буде, тому що 14-й рік вже застановив народжуваність високу, і вже унормуються показники народжуваності. Більше того, йде велика міграція, еміграція, репродуктивне населення, на жаль, виїжджає за кордон. І це, звичайно, прикро, але думаю, що вони будуть повертатись, набравшись досвіду, і Хмельницький буде розширюватися, розвиватися. Галина Леонтівна, якщо повертаючись до теми добудови, наскільки відомо, ведеться робота ще й в НВК номер 10, так? Там також планується, скажімо так, деякі такі перестановки, тобто молодша школа має залишитися в тому корпусі існуючому, а вже інші класи мають переселитися в той, який наразі добудовується. Коли слід чекати хоча б попередньо на оце, так би мовити, новосілля? Чи є вже такі відомі терміни? Ну, точно сказати, коли буде новосілля, невідомо, тому що все залежить від будівельників, від фінансування. Але вже наразі йде утеплення зовнішньої стіни, і далі буде вестися опалення на цей добудований, що на добудовану частину, тому що треба буде опалення пустити на зиму, щоб можна було завершувати внутрішні роботи. Далі будемо дивитися по ситуації, коли ми вже відкриємо об'єкт. Зараз наші першачки працюють і навчаються за новою українською школою, за новою програмою. Фактично, це вже буде другий рік, бо до цього ми мали пілотні школи в нашій області, зокрема в місті. Знаю, що міський бюджет профінансував трохи більше 4 мільйонів гривень. От що саме нового з'явилося у тих класах і, власне, які класи вже зустрічали цьогорічних першачків і дебютантів НУШу? Ну, взагалі-то переважаюча більшість батьків суспільства задоволені новою українською школою, бо вона дає можливість мислити, аналізувати дітям, робити висновки, а не просто що споглядати навчання і що наповнювати себе навчанням. Це плюс. Далі, звичайно, дещо є субвенція, держава дає 60/40. Цього року краще поступила субвенція щодо пар, щодо комп'ютерів, ніж торік. Торік дало 12 мільйонів місто і 5-600 мільйона держава. Цього року вже 60/40 витримується більш-менш. Тому ми повністю забезпечили партами всі школи, повністю першачки забезпечені підручниками. Далі комп'ютерною технікою ми виділили мільйони, це і плюс субвенція, це складає десь близько 4,5 мільйони. Тобто в цілому першачків ми забезпечили всім необхідним. Повністю близько десь 1 700 000 ми виділили на комп'ютери на старшу школу і близько 1,5 мільйони на смарт-борди. 10 смарт-бордів ми закупили. Це новітні технології, тобто діти мають змогу крокувати вперед сучасними технологіями. Тому, в принципі, ми задоволені, як ми забезпечуємо школи всім необхідним. Звичайно, 100% забезпечити неможливо, це треба мільярди, але ми йдемо чітко вперед. Повертаючись до теми смартбордів, розумних дошок, маю інформацію, що з наступного року плануєте, аби дійсно усі загальноосвітні навчальні заклади їх мали у своєму активі і учні активно ними користувалися. От якщо говорити про процес, як взагалі змінилися підходи до організації навчання, як дійсно от такі, ну скажімо, інновації полегшують і навчальний процес, і сприйняття учнями? Звичайно, учні завжди раді новітнім технологіям, тому що лекцію читати і це споглядання на уроці – це не є продуктивне навчання, має бути навчання інтерактивне. Щоб забезпечити всі школи смартбордами, це треба великі, дуже величезні видатки. Тому ми будемо дивитися по бюджету, тому що з центру, на жаль, планують забрати гроші на місцях.
І ми не зможемо, на жаль, ставити на депозити, які приносили нам певний дохід. Плюс 70 мільйонів вже нас попередили, що заберуть до Києва. Таким чином є тут проблема. А ми вводимо все нові об'єкти, а це додаткове навантаження на бюджет. Тому ми будемо розумно, мудро розподіляти, що нам на першу чергу нагально. Нам ще треба довести пожежки до завершення. Ми цього року велику суму виділили далі. Нам цього року ми виділили на вентиляцію по харчоблоках 1 мільйон. Це теж дуже важливо. Плюс ми робимо утеплення шкіл і садочків. Ось завтра приступає 21-й садочок. Проведений був успішно тендер. Компанія завтра приступає, завезла матеріали утеплювати садочок. Тобто, з одного боку, ми виділяємо великі кошти на утеплення, на новітні технології. З другого боку, ми маємо велику економію. Освіта 13% має економію по теплу і по світлу. І ці гроші якраз підуть на новітні технології. Акцент робиться на тих садочках і на тих школах, де найбільш така ситуація, скажімо так, не скрутна, але насправді холодно взимку. Як відбувається отакий відбір? Відбір, безумовно, там, де є скарги, там, де є можливість зробити, тому що коли утеплюєш, це такий термос виходить. В результаті цього мають бути і комунікації нові, а це дуже коштовна річ. Тому ми планово до цього підходимо. Так підходимо планово до спортивних майданчиків. Тобто ми спочатку робили це географічно, майданчики спортивні для дітей, синтетичним покриттям будували, щоб в кожному мікрорайоні був такий майданчик. А тепер вже будемо звужувати географію, будувати майже біля кожної школи. Тобто міський голова задекларував 5 майданчиків щороку. Цього року ми вже маємо презентовані майданчики. Стартували з 19-ї школи, що в мікрорайоні Ружична. Маємо гімназію, першу, другу, так, 7-ма школа. Також, я знаю, ще заплановано ще дві, так, якщо не помиляюсь, НВК номер 4. І 25-та школа, там цілий комплекс. Тому це реально круто, мене це тішить, але це неймовірно важко, такі майданчики вводити в експлуатацію. Наскільки урізноманітнюється навчальний процес, навіть та сама фізична культура, коли вже на території школи діє от такий сучасний майданчик, а не той, до яких ми звикли ще от 15 років або 20 років тому? Діти гасають, і це найперше тішить око і душу, тому що чим менше дітей в нас якраз тиждень здоров'я, і чим менше дітей буде залучатися до курева, там ще щось пити, що не потрібне, а більше на майданчиках, тим більше ми будемо здорову націю мати. Ну ж таки, так підведуть до глядачів, що дитячі майданчики насправді багатофункціональні. Це означає, що можна грати не тільки у футбол, але й в інші види спорту. Тобто залучати кому щось школярів подобається. Третій майданчик ще, ми забули, гімназія номер 2. Якраз там буде багатофункціональний майданчик. Там буде і волейбол, і футбол. І ми ще дещо зараз бадмінтон туди долучаємо. І ще баскетбол. Тобто 4 функції буде нести майданчики, безумовно. Бігові доріжки, так що все гаразд. Якщо говорити про цьогорічні кадрові призначення в сфері освіти, то можна говорити про те, що лише одна школа, це ЗОШ номер 20, отримала нового директора. Решта змін не зазнали. З чим це пов'язано? Що зарекомендували себе директори попередньо призначені у своїй роботі, чи справа в чомусь іншому? Ситуація більш-менш стабілізувалася, директорський склад оновився, стабільний, все менше і менше скарг поступає, все більше і більше якісь креативні заходи проводяться, навчальний процес змінюється, виховний процес змінюється. Ми зараз будемо моніторити всі школи. Вчора і сьогодні, в середу, будемо робити такі кущові зустрічі з директорами шкіл, будемо показувати плюси і мінуси з департаментом. І таким чином, поки що так, один директор, ми його працевлаштували зразу, він буде керувати навчальним комбінатом в центрі міста. Все гаразд. Напередодні нового навчального року мали ситуацію з браком кадрів саме стосовно кухарів.
Як вийшли із цієї ситуації, вже навчальний рік розпочався, діти мають отримувати сніданки і обіди. От як от цей стан справи взагалі з кадрами, якщо брати наші школи і дошкільні заклади? Тому що розуміємо, що ситуація в країні важка. Ви говорили про те, що дійсно є випадки, коли ви взяті за кордон або шукають інші, скажімо так, підробітки, заробітки. Як от із кадрами в сфері освіти в нашому місті? Ну, реально, скажімо так, що ми тратимо на харчування дітей 1-4 класу близько 32,2 мільйона. Близько 60 мільйонів в цілому на дошкілля і дітей 1-4 класів. В садочках це 24 гривні, у школах це 13 гривень. Треба було зробити збалансоване харчування так у школах, щоб більшість цього харчування не йшло у відходи. Що особисто я зробила, міський голова дав доручення зустрітися з тими директорами плюс представниками шкіл, в яких є проблема із кухонними кадрами, тобто шеф-поварами і так далі. Ми запросили ще на цю нараду з департаментом представників профтехосвіти і коледжу кооперативного, який тут у нас по-тернопільській. Таким чином ми вийшли з ситуації, що там, де нема три кухарі повного штату, ми додаємо, укладаємо договори із профтехосвітою, і вони проходять практику, де є вакансії, там платно, де нема вакансії, там просто практику, бо ми їх фінансуємо. І таким чином ми вийшли з цієї ситуації. Більше того, міський голова дав доручення, щоб кухар мав заробітну плату 7 тисяч. Таким чином ми зібралися з фінвідділом і вишукували ці гроші. Як нам це не важко було, але наразі ми знайдемо з жовтня місяця фінансування в 7 тисяч, щоб людина важко працює, вона могла і принести заробітну плату для своєї родини. Перше і друге ми запускаємо, уже запустили з 1 вересня новітнє харчування, тобто по Клопотенку. Поки що ми апробуємо його. Ми найняли консультанта, технолога. Він пропрацював поки що тиждень в 31-й школі, зараз працює в 1-й школі. Яку ми вимальовуємо картину, що з дітьми треба говорити і треба пояснювати дітям, чому саме треба їсти бурячок, чому саме їсти треба морку, чому треба їсти кашку. І, звичайно, оновлюємо меню. Це дуже класно. Технолог отримала велике задоволення від 31-ї школи. Далі ми запросимо представника із Києва, тобто самого Клопотенка Євгена. Він дав нас майстер-клас, і ми підемо далі по школах. Єдине, що треба, я казала, що розмножити Олену технолога, щоб вона встигла швидко по всіх школах і по всіх садочках це зробити. Ну, думаю, вона вже подальше по школах не буде по тижню консультувати. Можливо, по два, можливо, один день. І таким чином ми за місяць охопимо всі школи новітнім, новим харчуванням з новим меню. Діти їдять, діти задоволені. Я думаю, що в нас все буде гаразд. І що діти будуть рости здоровими і харчування буде якісне. Тому що деякі пропозиції надходили, щоб зробити не безкоштовне харчування. Міський голова на це не пішов. Він за те, щоб діти їли ложку, дві, але тоді дитина буде не на голодний шлунок працювати, не на голодний мозок працювати. І діти будуть рости здоровими і навчатись якісно. Я правильно зрозуміла, що долучаться усі школи і дитсадочки нашого міста від цього року? Чи будуть поки що пілотні у 2019-му? Ні, не буде пілотних. Вже всім розкидали меню по електронній пошті, по Клопотенка. Але ще не всі хочуть працювати. І таким чином консультант буде не сидіти в кабінеті, якому вже оформлено на роботу, а він буде ходити від школи до школи і консультувати. Більше того, ми зустрілися консультант, директор 31-ї школи Алла Анатоліївна, і поділилась враженнями із завідувачами, що це не важко, що це просто. Єдине, що треба перелаштуватися і перелаштувати кухарів. Всі керівники садочків, я дивилася по настрою, готові працювати по новому меню. Насправді, Євген Клопотенко робить акцент на соуси і на декор.
страв, і, можливо, тут трошечки і шеф-кухарі переймаються, тому що це треба кожну страву, а ми маємо в школі не 10 і не 100 учнів і дітей, а значно більше. Можливо, це стає перепоною? Чому не готові перейти? Чи завжди нове лякає? Не нове лякає, ми маємо, знаєте, вийти з ситуації. А, наприклад, по школах 13 гривень, щоб коштувала, Б, щоб було 794 калорії, ви розумієте? А оце збалансувати дуже важко. Але Олена все збалансувала, і ми йдемо модерно. Тобто і від Клопотенка багато чого беремо, і плюс, ми, бо ж затверджені нормативи державні, ми не можемо їх порушувати. Збалансувавши це, ми змогли затвердити це меню в обласній інстанції, яка контролює цей процес. Не можу торкнутися питань, які наробили все ж таки галасу напередодні нового навчального року стосовно нещеплених дітей і тих, які, наприклад, мають щеплення, але з порушенням цього календаря. Яким чином вдалося отут стабілізувати ситуацію, чи все ж таки врешті усі діти пішли до шкіл і до дошкільних закладів з 2 вересня? Не можемо сказати, що ситуація там погана чи хороша. Ситуація стабілізована, це перше. Друге, є садочки, які нуль нещеплених дітей, це дуже високий показник. Є садочки, де що невелика частина дітей, там 13, є 4, є 8 нещеплені, тому що є планові щеплення. Дещо нові сестри, які були прийняті на роботу, не зважали, що дитина планова, і дещо не так, що проводили роботу з батьками, потім ми їй дали консультації, і вони бачать графік щеплення, і це нормально. По школах трошечки інша картина, збирають дані директори, але ми в основному, не можу в цілому середній відсоток дати, бо кожний заклад по-своєму. Але ми проаналізували, маємо дані, що прогресує це питання і все буде гаразд. Дякую. Напередодні нового навчального року мали щорічну конференцію педагогічних працівників закладів освіти. Ділилися ви успішними практиками, якщо говорити про освіту в Хмельницькому. Ми можемо підбити підсумки, яким видався минулий рік і які успіхи ми маємо в цьому напрямку. Яким чином будете працювати вже у 2019-2020 роках навчальних? Ну, кожна конференція закінчується завданням, і ті завдання потім реалізують директори, що колективи у своєму закладі. Звітувала виконуючу обов'язку Світлана Васильівна за минулий раз. Завдання конференції були виконані і накреслила перспективи нашого розвитку в цьому році. Звичайно, ми далі вдосконалюємо роботу з новою українською школою. Звичайно, ми впроваджуємо нові технології, але разом з тим ми працюємо над здоров'ям дітей. Тому що не секрет, що здоров'я наших дітей не таке, яке би хотілося. Тому ми далі накреслили те, що працюємо, робимо майданчики, тренажерні майданчики, далі управління житлово-комунального господарства, придворові майданчики. Більше того, ми більше працюємо з спортивними школами, щоб чим більше туди залучати дітей. І, звичайно, збалансоване харчування. Дещо нам би хотілося звернутися до батьків, щоб вдома вони правильно дітей харчували, що напівфабрикати – це дуже шкідливо для дітей, що вони мають їсти м'ясо натуральне, що вони мають масло натуральне. Наразі я хочу зустрітися з директором маслозаводу. Масло має бути більше 82% жирності, все, що до 82% всьому населенню, воно їстимне, але воно не таке корисне для населення, особливо для дитини. Тому ми накреслили, що перспективи розвитку нашої освіти міської. Більше того, в парку, сквері Шевченка, кожна школа виставляла свої креативні заходи, пропозиції, над чим вона працює, чим зацікавити дітей, щоб діти йшли в школу з бажанням, а не просто, що тільки за друзів або тільки того, що це треба. Після того у суботу у нас була ярмарка професій. Ми разом з Києвом, представниками громадської організації, зустрічалися
Вони протягом року були у мене, і ми допомагали їм це організовувати. Ми їм вдячні, вони нам вдячні. І як казала, що маса наших підприємств, від теплокомуненерго до електротранс, до водоканалу, плюс державна залізниця, всі показували професії, зацікавлювали дітей. І це дуже суперово, і це ми працюємо в цьому напрямку з департаментом. Я вам дуже дякую, Галина Леонтівна, за розмову, за те, що знайшли час і завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам. Шановні глядачі, нагадую, із заступницею Хмельницького міського голови Галиною Леонтівною Мельник, а ми сьогодні говорили про те, як стартував новий навчальний рік у загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. В ефірі була програма «Влада і громада». З вами почуємось і побачимось вже у наступних випусках. І нехай щастить!